Да-да-да. Вот тут, вот, всі зараз хором монети в воду, можна сикануть навіть. Пока! Пока! Передатчик до програми для того, щоб його ініціалізувати. І саме зараз під час зондування наша програма бачила і щитувала дані з того датчика, який буде підійматися до гори. Север. Ще нижче, ще нижче. Поїхали. А там ліпше. Щоб підготувати більш-менш спеціаліста, який здатний в будь-яких умовах працювати, то треба 5-10 років, ну, напевно, навіть ближче до 10 років. От, фахівця такого нормального європейського рівня. А потім ти приходиш на роботу і тобі отримуєш зарплату. Ти вчишся 10-5 років працювати, потім 5 років ще займаєшся, пишеш дисертацію, статті, і виходиш, в ітогі виходиш на зарплату, яка не дотягує до 100 доларів. І що ти вдома розкажеш? Що я науковець, я великий учений, і зарплата в мене 84 долара. От. Багато там хорошо!